Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову прикладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Тримання під вартою екс-очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради, якого підозрюють у скоєнні ДТП, продовжили до 20 березня. Аліменти у розмірі 50% від прожиткового мінімуму до повноліття зобов'язав сплачувати Полонський районний суд батьків 15-річного хлопця. 1908 пар скористалися послугою «Шлюб за добу» у Хмельницькому за 3 роки дії пілотного проєкту. Судовий розгляд справи екс-очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжать 17 березня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримання під вартою Романа Миколаєва, якого підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, продовжили до 20 березня включно. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше ви побачите у нашому підсумковому випуску новин. Нагадаю, екс-директора міського Департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася 2018 року у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло 2 людей, 4 травмувалися. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Аліменти у розмірі 50% від прожиткового мінімуму до повноліття зобов'язав сплачувати Полонський районний суд батьків 15-річного хлопця. Також їх позбавлено батьківських прав. Про це розповіла прес-секретарка Полонського районного суду Валентина Бобрівник. За її словами, у січні ухвалили відповідне рішення. Чому 15-річний хлопець забажав позбавити своїх матір та батька батьківських прав та хто тепер опікуватиметься неповнолітнім, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Артему Мазикіну 15 років. Хлопець каже, проживає з бабусею і дідусем від народження. Зізнається, батьки про нього ніколи не дбали. Я проживаю з бабусею і з дідусем. І з 3 днів мене бабуся вигляділа. Поки мої батьки були тут, мені до 3 років вони... Подати заяву до суду на батьків, каже, вирішив, аби отримати матеріальну підтримку, так як бабусі важко фінансово забезпечувати внука. Я, звичайно, наткнувся в інтернеті, що є такі суди. Я вирішив, це якась буде підтримка. Артем каже, до батьків почуттів у нього немає. Розповідає, поведінка мами та батька у залі суду вразила. Коли почули про аліменти, що 50%, то він став і сказав, що як це поняти, він мені не син же ж, то чого йому має платити за аліменти. Бабуся Артема Ольга Мазикіна каже, онук давно хотів подати позов до суду на батьків. Це не я рішила, це сам Артем рішив. Він мене вже пару років просив, бабусю, давайте таких батьків лишимо батьківські прав. А як у синочку, вони мої діти, я не хочу позору. Ну це ми ще терпіли, вони ще приходили мені допомагати, я ще мовчала. А цей рік... Ніхто навіть не зайшов в хату, я їх навіть не бачу, вони тут є в селі, понімаєте? І він це сам, ми поїхали в полони, поговорили з адвокатом, він сам заяву написав, я тут не при чому, я таки їздила з ним, і, ну, як то свідок була потім. Директор школи, де навчається 10-класник Артем, Марія Свінціцька, каже, хлопець зарекомендував себе відповідальним учнем. Характер в нього спокійний, врівноважений, він дуже відповідально відноситься до всіх завдань, які препоручаються йому в школі, любить шахмати грати, любить футбол, такий взагалі спортивний хлопчик і дуже товариський. В нього дуже багато друзів в школі, завжди прагне чогось досягнути. Начальник служби у справах дітей Полонської райдержадміністрації Людмила Поліщук розповідає, про проблеми в родині дізналась, коли хлопцю було 10. Додає, ситуації, коли необхідне втручання їхньої служби, не виникало. У бабусі пенсія, хлопчик росте, потребує більшого матеріального забезпечення. Вона звернулася, бабуся, так як постійно хлопчик проживає з нею, до органу опіки піклування, написала заяву про доцільність позбавлення батьківських прав. На комісії дане питання було розглянено і все ж таки наданий висновок про позбавити батьківських прав батька і матір. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки
самоусунулися від виховання дитини. Як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. В області це друге таке звернення від неповнолітньої дитини, каже Людмила Поліщук. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Знайти батьків 15-річного Артема або ж зв'язатися з ним телефоном, аби отримати їх коментар щодо ситуації з позбавлення батьківських прав, нашим кореспондентам не вдалося. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави трьом підозрюваним у вчиненні розбійного нападу на ювелірів. Подія сталася у квітні минулого року поблизу одного з ресторанів у Хмельницькому. Про це розповідає начальник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Анатолій Щадило. Троє осіб у масках розпилили сльозоточивий газ в салоні потерпілих, заволоділи тоді 3,5 кілограмами золота на суму близько 3,5 мільйонів гривень, а також 150 тисяч гривень. Потерпілі являються жителями Донецької області, які займалися ювелірною справою на території міста Хмельницького. З місця події нападники втекли на автомобілі, який потім спалили неподалік вчинення цього злочину. За словами Анатолія Щадила, затриманим оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 187 «Розбій». Санкція передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. У військовій частині 3056 Національної гвардії України, що дислокується у Херсоні, вшанували пам'ять Дмитра Миколайчука з Хмельниччини. Військовослужбовець загинув 24 січня 2015-го під час виконання бойового завдання на сході України. У АТО Дмитро Миколайчук пішов добровольцем. Подробиці у сюжеті Ольги Лященко. Дмитро народився в селі Ломачинці Хмельницької області. Строкову службу проходив у Херсоні. Після повернення з відпустки вирішив піти в АТО, говорить командир військової частини 3056 Сергій Вакуленко. 24 січня внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Град» блокпоста Національної гвардії України на підступах до Маріуполя у селищі Виноградному Волноваського району Донецької області старший солдат Миколайчук Дмитро Васильович загинув. Душу спочилого, убієнного воїна Дмитра до правди приєднає, і нас помилує, бо він милосердний, і чоловіку любить. Артур Пазяк був командиром зводу, в якому служив Дмитро Миколайчук. Я спілкувався з ним, говорю: Дмитро, навіщо тобі їхати туди, ти військовослужбовець строкової служби. І він сказав: я був на Майдані, значить, і поїду захищати територіальну цілісність України. Ну, як після вже 25 січня, після обстрілу Маріуполя, західного району Маріуполя, міна попала в бліндаж, де саме був поранений тяжко Дмитро. Несумістимість з життям, він погиб. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Тисяча 198 пар скористалися послугою «Шлюб за добу» у Хмельницькому за 3 роки дії пілотного проєкту. Із цих майже 1200 пар, більше 100 – військові, каже одна із 3 координаторів проєкту Олена Дудар. Сьогодні на одній із 5 хмельницьких локацій «Шлюб за добу» військовослужбовець, який просив не показувати його обличчя, побрався зі своєю дівчиною-одеситкою Анастасією. Про проєкт, де одружуються за 24 години, розповість кореспондентка Суспільного Світлана Поробок. Артем і Анастасія сьогодні стали подружжям. Вони 18-та пара, яка побралася в січні 2020-го.
Оголошую вас чоловіком і дружиною. Браво! Це зручно прийти, подати, на наступний день зареєструвати шлюб. Люди зараз дуже зайняті, в кожного своя робота, люди працюють в різних містах. Це випадок одеситів Артема і Анастасії. Чоловік військовий, зараз служить у Хмельницькому і не може відлучитися в особистих справах на кілька днів, щоб побратися урочисто і відгуляти весілля. Понад сотня пар, які за 3 роки скористалися послугою «Шлюб за добу» – військові. І не завжди молоді люди, каже кореспондент інформагентства Міноборони Андрій Агеєв. Створюються сім'ї, народжуються діти, і в цьому є такий певний позитив серед великої маси того негативу, а нас, ну, буде називати своїм нам це, ну, війна. Учасникам бойових дій в укладенні шлюбу за 24 години рік тому зробили пільги в оформленні, каже співкоординаторка проєкту Наталія Борденюк. Вони звільняються від платних послуг відділу ДРАЦУ. Це 1470 гривень. За словами нареченої Анастасії, вчора вони з Артемом подали документи і процедура не зайняла багато часу. Ніяких перешкод не було. Все дуже швидко, комфортно і зручно. Потрібно звернутися до фронт-офісу пілотного проєкту «Шлюб за добу». Він знаходиться у самому центрі міста Хмельницького. Це вулиця Гагаріна, 3А, Хмельницька дитяча школа мистецтв. Обов'язковий пакет документів є для громадян України – це паспорт, для чоловіків – військовий документ, якщо хтось був у попередньому шлюбі – документ про припинення попереднього шлюбу. Іноземці мають подавати ще документ про законне перебування в Україні, каже Олена Дудар. За її словами, громадяни інших держав одружуються в них кілька разів щомісяця. Окрім Японії і Австралії, а так не було, очевидно, з нашого досвіду такої держави, як громадяни якої не побували би в Україні і, зокрема, в місті Хмельницькому. За січень до сьогодні в Хмельницькому побралися за добу 18 пар, за 3 роки дії проєкту – 1198, за 2019 рік – 436. Наталія Борденюк каже, найбільше наречених приходять в грудні та вересні. Ну, по 28 грудня ми працювали, далі вже йшли вихідні, то в нас зареєструвалась 51 пара. У вересні нас також було дуже багато, 55 пар. Пари, які в різних стилістиках у нас одружувалися, це і етностиль, це і класичний, і європейський стиль. Пари, які поважного віку були. Проєкт «Шлюб за добу» на території Хмельницької області діє ще в Кам'янці-Подільському. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. До 1 липня 2020 року тариф на розподіл природного газу становитиме 1 гривню і 4 копійки за кубометр для усіх жителів Хмельниччини, крім Шепетівки та Шепетівського району. Про це розповів комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. За його словами, плата за розподіл розраховується шляхом сумарного споживання газу за минулий газовий рік. Минулий газовий рік розраховується з 1 жовтня по 30 вересня. Тобто, на даний момент розрахунок був проведений з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року. Платіж розбивається на 12 місяців. Тобто, якщо абонент спожив там 1200, грубо кажучи, кубів, цей платіж розбивається сталими однаковими абсолютно частинками на 12 рівних частин. Оплату потрібно проводити до 20 числа кожного місяця. Можна також сплатити за кілька місяців наперед. В тарифі вкладені і наші матеріали, і заробітні плати наших працівників, і обслуговування поточні всіх газових мереж, і інвестиційні програми, заміна шкафних, заміна старих газопроводів. Тобто в цьому тарифі вкладена абсолютно вся робота нашого великого колективу. Хмельницькгаз не продає газ, ми не торгуємо газом. Ми його тільки доставляємо. І це наш тариф за доставку газу. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ.
13268 хворих на грип від початку 2020 року зафіксовано на Хмельниччині. Такі дані наводять у Хмельницькому обласному лабораторному центрі МОЗ України. Про це розказала лікар-епідеміолог центру Лариса Калінер. За її словами, серед хворих на грип 8590 пацієнтів – діти віком до 17 років. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!